I dobrodošli v drugi epizodi, ki še nemamo servera. Hvala vam za 25 dni. Ok, ki se naredi posla? Ono ki posla? Тоже можно видеть. Я уже полез. Пробуем этот лук. Что? Десерту лук. О, мать. Survivor je med dobrega. Ja, Jezus. Sedem, šest, pet, štiri, tri, dva, ena, go. Če se vrdi vrata. Ja, naprej. Kaj si prišla?
Поехать. Ну, конечно. Что? Добро, за ты за меня. О, мама. Я снимам. Мама, чи ти намотиш на рожу? Не, туки. Кай ціле дерево сам подару. Я. Кай та біжи на місце напада. Хмалі бо готова. Я браво, Мона. Прямо, гримо, гримо, хопа, хопа, хопа. І срамно здає, ну, топло, що. Нікола, клюмо, що кляка рятує наступниця. Зачну тут хішка, не? Добре. Зато нас є задості.